Україну офіційно на переговорах тристоронньої контактної групи щодо мирного врегулювання ситуації на Сході представляє другий президент Леонід Кучма. Зустріч контактної групи триває просто зараз у Донецьку. Окрім Кучми, за стіл має сісти посол Росії Зурабов та спецпредставник голови ОБСЄ Хайді Тальявіні. Це вже четверта зустріч у такому форматі. На попередніх сторонам вдалося розробити деталі мирного плану щодо припинення вогню у Донецькій та Луганській областях. З іншого боку, Кремль, схоже, виводить на сцену нового уповноваженого. Віктор Медведчук, який останні роки перебував у тіні української політики, а свого часу очолював канцелярію саме Леоніда Кучми, нині є така інформація, також веде переговори. Це засвідчив і один із ватажків донецьких бойовиків Олександр Бородай. Російський Путін такі розмови відомо, що схвалює. Своєю чергою у підконтрольному Медведчуку українському виборі підтвердили, що їхній патрон разом із нардепом Шуфричем зараз перебувають на Донеччині. Переговорная посредническая группа в составе Виктора Медведчука и Нестора Шуфрича вместе с контактной группой ОБСЕ сегодня находится на Донбассе. Идет переговорный процесс, подробности пока не сообщаются.